Добрый день. Je ne parle pas ukrainien, je suis musicien, j'aime le son. Я не розумію української мови, я музикант. J'aime les mots qui font du son. Я люблю звук, я люблю слова, які зроблені звуків. Les mots qui font du bruit, qui s'envolent, qui sont libres. А слова, які перетворюються в речення, які стають вільними. Des paroles en l'air qui vont de la bouche à l'oreille. Слова, які злітають в повітря, які йдуть, так мовити, від роту до вуха. Du corps au corps. Від тіла до тіла. Et puis qui parle, érupte, exclame, bavage, jacasse, gueule, sonne, résonne, des trucs que le traducteur va dire que oh, c'est pas traduisible. Alors, c'est власне те, що не можна перекласти. Il a tout compris et il fait ce que je lui dis, donc c'est pas vraiment de l'improvisation. Я зрозумів, звичайно, все, що він говорив, але це не була справжня імпровізація. Mais c'est vrai que j'aime filer vers l'inconnu. Це справді він любить завжди щось невідоме і спрямовуватися до чогось невідомого. Essayer d'aller vers des horizons les plus larges possible. Намагатися десь йти, бігти десь до далеких горизонтів, найдальших горизонтів. Comme des paysages ukrainiens par exemple. Подібних, наприклад, до українських пейзажів. Et des fois il y a des repères, des références qui se dressent devant nous. Але іноді ми бачимо якісь точки опори, які постають перед нами. Ça fait des obstacles, il faut les éviter, il faut les contourner, il faut slalomer en gardant la vitesse. Які ніби стають для мене, для нас якимись перешкодами, але ми повинні ці перешкоди обійти і продовжувати свій шлях далі. Faut pas avoir peur, le mal c'est pas le pire, on doit certainement pouvoir passer au travers. Ніколи не потрібно нічого боятися, і боятися щось найгіршого. Завжди треба прямувати вперед, якомога далі. C'est forcément possible, il faut croire que c'est possible. Якщо це справді можливо, то треба вірити в цю можливість. Дякую, це мій перший поет. Це перша поезія імпровізована тут, вже в Україні, в Чернівцях. J'aime les debout seuls qui sourient dans l'insouciance d'être. Я люблю людей, які стоять, одиноких людей, які насміхаються з того, що вони є. Planté là comme un réverbère qui se fout bien de savoir si c'est la nuit. Вони стовбичать там, як нічний ліхтар, якому байдуже, що це комусь принесе якусь користь. Sa lumière bien droit et n'éclaire que. Це він освічує лише їх, цей ліхтар. Alors, forcément, on ne peut pas leur en vouloir aux autres. D'imaginer que ça ne va pas durer, que ça ne pourra pas faire, ni aujourd'hui, ni demain, de l'art ou quelque chose d'approchant. На інших не можна мати ніякої злості. Уявляти, що це не триватиме ні сьогодні, ні завтра, це не перетвориться на мистецтво, поезію або на щось подібне. Le traducteur s'est perdu parce que j'ai sauté un paragraphe. Le traducteur s'est perdu parce que j'ai sauté un paragraphe. Le texte français. Alors, власне, я спостерігся, що він перескочив один відрізок своєї поеми, свого вірша, ну я зразу орієнтувався і переклав те, що він говорив. Це спеціально, він мене так, знаєте, ловить, як... Un paragraphe qui dit, alors forcément, c'est pas noyé, mais peu le voit, c'est cher. Відтак, це не обов'язково щось те, що занурюється в воду. Однак, його мало хто... Ой, жива! Однак, його мало хто бачить. Це є тілом, плоттю. Les autres, ils n'y croient pas à la chair. А інші не вірять в плоть. Ils veulent de l'invisible. Вони надають перевагу невидимому. Les cons. Дурні. Je suis de là où je vais. Я, його поезія наступна називається «Я є родом звідти, куди я йду».
Il y en a marre des racines. Je me déplante, je me transplante, je me plante. Si je veux, je me fourvoie et vois où je me fourre sans m'y attacher. Мені досить цього коріння. Я вириваю його, пересаджую в інше місце. Я себе сам висаджую, якщо цього заважаю. Я помиляюся і бачу при цьому, куди я ступаю, не прив'язуючись до цього. Сам я таші. Il y a trop de misère qui pousse sur l'immobilisme, trop de mousse perverse à l'ombre des drapeaux fiers, de pourrissements pas nobles, familiaux, des injustices des origines, et j'en passe. Існує багато біди, яка зростає від бездіяльності, забагато моху, який має ніби якісь певні збочення. Несправедливості через горді прапори. Тут мається на увазі, він дорозумлює прапори, це коли люди набагато прив'язані до своїх національних ідей, тобто націоналізму. Несправедливості через своє походження і так далі. Vive la graine au vent, soufflez-moi d'ici que je m'arrache. Хай живе зерно, яке розвивається на вітру. Здуйте мене звідси, позбавивши моїх околів.